Смілянський ліцей лідер здійснив цікавий творчий проект Мистецтво лікує. До нього активно долучились усім: вчителі, батьки, діти. За певний час вони створили безліч яскравих картин, які надихають жити. Ці картини передані Смілянській міській лікарні, а саме, в нещодавно створене паліативне відділення. До речі, це вже не вперше лідерці співпрацюють із нашим медичним закладом, але цей проект є особливим. Адже саме 9 серпня, у день святого Пателимона, який вважається в народі цілителем та заступником, картини були розміщені у відділення. Ділені паліативної допомоги, подив, радість та захват читався на обличчях пацієнтів, коли картини потрапили до них. Твердять автори проекту. Всім відомо, що гарні емоції, добре ставлення та увага теж лікують.